Якщо вам набридла метушня міста та його пейзажі, то ви можете відправитися на прогулянку на теплоході. А про вашу безтурботну поїздку попіклується капітан за покликанням Федір Кикоть. Я із дитинства хотів, і так воно вийшло. Після служби в армії я пішов вчитися у Ніколаївську мореходну школу, закінчив зі знакою її і був направлений у Київське річне училище. І закінчив Київське річне училище, прийшов у порт. Це було в 80-му году. Я вже на флоті з 80-го року, це 40 років вже. І все время починав із простого моториста, матроса і закінчив, і дослужився до капітана такого величенького і хорошого теплохода. За свій 40-річний досвід Федір Іванович керував багатьма видами водного транспорту, але зізнається, що оволодіти пасажирським теплоходом – це нелегка справа. Я посидяньками в офісі не назвав би свою роботу. Це другий раз буває, що заходиш в порт, хороша погода, в порт зайшов, вітер піднявся, шторм, пришвартуватися треба, і щоб люди не перелякалися, і нічого, травми ніхто не отримав. Це ж дуже велика відповідальність. На воді, так як і на дорогах загального користування, є свої правила, які моряки непорушно дотримуються. Наприклад, я ж можу і не бачити, що там під... А коли я подав гудок, той, тут підплів хто-то на лодці ззаді в мене по кормі, він повинен це все поняти. Він теж знає ці правила і знає, і якщо я дав 3 гудка, значить я йду назад і тікаю ззаду, тому що, якщо я його замітю, то я, звісно, остановлюся або щось, а якщо він почув, то значить будь осторожний, будь уважний, отако. Під мостом, це давні традиції і взагалі по правилах, при приході там переправ цих всяких, при приході якихось опасних місць, споруд, треба подавати один длинний гудок. Навіть це в правилах так написано. Попри всі труднощі, Федір Кикоть любить свою професію і не уявляє життя без плавання, тому з нетерпінням чекає нового сезону навігації. Якщо я вдома, наприклад, при закритті, я з нетерпінням жду відкриття навігації. Не із-за того, що мені вдома не хочеться щось там, вдома роботи завжди вистачає. От мене тягне до води і все. На теплоході вся команда працює як єдиний чітко налаштований механізм, де капітан має контролювати всі процеси. Матроси, мотористи, два чоловіка є. Вони знають свої обов'язки на носу, в машині, на кормі, відшвартовують, пришвартовують, ставлять трап, убирають, роблять посадку пасажирів. Тому що тут буває, там щось поламалося. Ти повинен вже, якщо ти є там мотористи, вони повинні все знати, але ти повинен його контролювати. Хороший капітан повинен знати теплоход на зубок. Як він себе поведе при будь-якому вітрі, при будь-якому штормі, як він буде себе вести. Для Федіра Кикотя капітан теплоходу – це його покликання, а задоволені обличчя людей після прогулянки – це найкраща подяка для нього. Коли люди встають і кажуть «дякуємо», дякуємо за хорошу прогулку. Ось так Федір Іванович вже багато років ходить по Дніпру, задовольняючи потреби черкащан та гостей міста, які можуть насолодитися краєвидами Черкас, що розкинулись над Дніпром.